Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Депутат та голова політичної партії ВО «Батьківщина» в місті Ірпіня Пікулик Олександр, який за допомогою корупційних зв'язків уникає покарання за скоєні кримінальні правопорушення, далі знущається над людьми, наживаючись на них. Військові закликають припинити свавілля та покарати негідника. Ось відео звернення військових. Героям слава! Сьогодні хочемо звернутися до Пікулика Олександра, депутата Ірпінської міської ради, але не з подякою, які ти купуєш задля відбілювання своїх вчинків, а застереження твоїх безкарних дій. Ти звик все робити чужими руками, маніпулюючи людьми, а з себе вдаєш безвинну жертву. Ти непоганий актор, але цього разу залишишся без Оскару. Ти є вираженням внутрішнього ворога, який нічим не відрізняється від нечисті, яку ми нищимо на полі бою кожного дня. Сьогодні твій апетит та цинізм виросли, і ти продовжуєш збагачуватись на людському горі. Навіть під час війни ти здійснюєш рейдерські захоплення людських квартир, бізнесу, шахрайськими схемами та корупційними зв'язками привласнюєш земельні ділянки, яких у тебе понад 50. Уникаєш багатомільйонних податків. Ми, в свою чергу, ніколи не забудемо та не залишимо безкарними цинізм, потвор, який як цієї, так і безлічі інших, які дозволяють собі подібні вчинки. Закон має бути один для всіх. Знищимо ворогів разом, як зовнішніх, так і внутрішніх. Героям слава! Героям слава! В той же час телеграм-канал Павла Нуса пише наступне. Вчора телеграм-канал «Турбо-Турба» повідомив, що глава Офісу президента Єрмак зустрічався з лідером партії «Батьківщина» Тимошенко з питань узгодження позиції з питання прийняття змін до законодавства про мобілізацію. Можливо, йдеться і про її представника в новому уряді, про подаватиметься на уряд національної єдності, повідомляли у телеграм-каналі. Так, от джерела на Торіївський офіс ЮАТА та «Батьківщини» підтверджують, що Тимошенко за останні тижні мала тісні контакти з Офісом президента та його керівництвом і обговорювали питання не законопроєкту про мобілізацію, а бачення та пропозиції Тимошенко щодо кадрового потенціалу нового кабінету міністрів, нового після відставки уряду Зеленського-Шмигаля. Офіс президента настільки не бажає прислухатися до рекомендацій наших партнерів з ЄС та США щодо створення уряду національної єдності за участю представників команди Європейської солідарності та Петра Порошенка, частини колишнього голосу, що готовий ризикнути і включити в потенціальний кадровий резерв людей Тимошенко, можливо, і за їх участі. Воно й не дивно, адже сумнозвісний Медведчук довгі роки і аж до повномасштабного вторгнення був партнером Тимошенко, рівно як і Портнов та низка інших колишніх представників їх команди, які інтригувалися в конгломерата Януковича ФСБ. Але це лише спроба. Тимошенко була і залишається токсичною для американського інстеблішменту Чернз із зв'язки свої з росіянами та олігархом Коломой, проти якого відкрили кримінальні провадження в США. Паралельно з цим стало відомо. Лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко разом із однопартійцем Григорієм Немирею намагаються переконати європейських депутатів не надавати Україні статус члена ЄС за прискореною процедурою. Для цього вони провели низку зустрічей із впливовими європейськими політиками під час політичної асамблеї Європейської народної партії ЄНП у Брюсселі, у якій взяла участь і делегація від партії «Батьківщина». Ну як вам тепер зрозуміло, чому нас в тому числі не хочуть брати в ЄС швидше? Якщо наші політики таку ахінею несуть, то що говорити про європейське, хто взагалі їй дав право туди їхати? Зокрема, Тимошенко та її політичний радник Немиря поспілкувалися з президентом ЄНП Манфредом Вебером, віцепрезидентом ЄНП Анджеєм Галицьким та екс-прем'єр-міністром Литви Андрюсом Кубіліусом. Про це обізріватель стало відомо з власних поінформованих джерел. Під час цих зустрічей політики намагалися переконати європейських колег у тому, що Україна зараз нібито не готова отримати статус члена ЄС за прискореною процедурою, та головним аргументом Тимошенко і Немирі було те, що чинна українська влада не здатна провести необхідні для членства в ЄС реформи, а також використовує довіру європейців у власних корисливих інтересах. Зазначимо, що європейські політики недостатньо обізнані в усіх нюансах поточної політичної боротьби в Україні. У зв'язку з цим вони сприймають Тимошенко як лідерку парламентської фракції та очільницю однієї з партій Майдану, тому ходжу до її слів
і ставляться з певним подивом, але вона має досить високий рівень довіри. Наразі складно точно оцінити, наскільки сильно така діяльність Юлії Тимошенко та її радника вплине на ставлення до України з боку учасників асамблеї. Також додамо, що, як відомо, парламентська фракція партії «Батьківщина» наразі перебуває на межі розколу. Низка депутатів, у першу чергу обраних за мажоритарною системою, не перебувають під контролем керівництва партії та готові вийти з її складу. В такому випадку фракція автоматично припинить своє існування. До слова, свого часу Тимошенко віддала ракети у бомбардувальники разом з Кучмою за борги по газу, а згодом уклала такий газовий договір з такими відкатами для себе, що це ми розхльобуємо досі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!